снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укра Лайф ТВ. И совершенно недавно, мы очень хорошо помним, случились местные выборы в местные общины. Мы более подробно, как это все называется, коротко это называется ОТГ, Объединенные Территориальные Громады. Это несколько новое для нас, для украинцев объединение, но тем не менее состоялись выборы в Объединенные Территориальные Громады. И казалось бы, выборы-то местные, ну, как правило, раньше-то не очень на них и внимание обращали. Но вдруг совершенно неожиданно появилась информация о том, что ну, практически какое-то насилие было там на некоторых избирательных участках. Для того, чтобы понять, что же на самом деле происходило, мы позвали к нам в гости Александра Клюжева, который представляет громадянскую мережу «Опора». «Опора», напомню нашим зрителям, кто вдруг случайно подзабыл, влиятельная организация общественная, которая уже мониторит не одни выборы. Александр, здравствуйте. Доброе утро. Я надеюсь, что вы еще живы, в хорошем смысле слова, после так. такой нагрузки. Да. Вот. Так, ну, давайте немножко расскажите, как же прошли эти выборы, может быть, там на самом деле преувеличено все, что говорено. Вот действительно, как, если можно, так поэтапненько расскажите. 29 жовтня відбулись вибори 201 об'єднаної територіальної громади. В кожному регіону була певна кількість територіальних громад, де ці вибори проводились. Не однакова кількість, тому говорити про те, що є регіональний вимір, дуже складно. В одному регіоні одна громада, десь 19 громад. Але в цілому можна говорити про те, що ці вибори були достатньо конкурентними, тому що політичні партії проявили більшу активність на перших місцевих виборах цього року, ніж, наприклад, на перших місцевих виборах 2016 року. На виборах сільських і селищних депутатів, до прикладу, було зареєстровано більше 16 тисяч кандидатів, і 70% цих кандидатів були висунуті саме політичними партіями, а не шляхом самовисування. Я наводжу цей приклад для того, щоб показати, що політичні партії сприймають ці місцеві вибори як певний тест перед черговими кампаніями 2019 року, чого не було під час початку об'єднання територіальних громад в 16-му році. Якщо говорити про загальний контекст кампанії, то ми виявили достатньо серйозні недоліки. З одного боку, чинне виборче законодавство щодо окремих процедур є застарілим, і це вплинуло на організованість територіальних виборчих комісій, які наділені повноваженнями підготуватися до виборів. Є багато норм, які вже не відповідають поточним реаліям у суміжному законодавстві, починаючи від декларування, відповідних декларацій кандидатами і та інших аспектів. В 98% територіальних громад ми зафіксували недотримання стандартів щодо утворення виборчих округів. 98%? В 8% територіальних громад були округи, де не були дотримані стандарти щодо утворення виборчих округів. Мається на увазі максимально допустиме відхилення в кількості виборців між округами. Тобто є стандарт, є вимоги законодавства. Це теж пов'язане з тим, що чинне виборче законодавство, яке приймалося в кулуарний спосіб в 15-му році, містить достатньо багато суперечливих норм, а члени територіальних виборчих комісій мають недостатній рівень компетентності, щоб розібратися в складному законодавстві, причому положення цього законодавства суперечать один одному. Тому, якщо говорити про зусилля держави щодо організації цих виборів, на нашу думку, вони не були достатніми. Так само традиційно є проблеми на місцевому рівні матеріально-технічне забезпечення виборчого процесу, починаючи від приміщень виборчих дільниць, і ви говорили, чи живі ми, чи не живі після цих виборів. Ну, насправді це запитання до членів дільничних виборчих комісій, спостерігачів, які проводили вибори в приміщеннях, які не опалювались. Це достатньо поширена була проблема в усіх регіонах України. Не змінилась ситуація щодо фінансування передвиборчої агітації. Не дивлячись на те, що це місцеві вибори, значна частина кандидатів проводили активні агітаційної кампанії, в тому числі із залученням політичної реклами в засобах масової інформації. Ми прекрасно розуміємо, що ця реклама є дороговартісною, але, на жаль, лише незначна частина кандидатів на місцевих виборах подали звіти проміжні про фінансування своїх виборчих фондів. І, як це було і на попередніх виборах, значна частина цього фінансування є поза контролем у виборчому процесі, що безумовно, не відповідає стандартам виборів, тому що, власне, через прозорість фінансування має бути унеможливлене залучення тіньових коштів
на підтримку того чи іншого кандидата, а також фінансування тісно пов'язане з рівними можливостями кандидатів. Якщо кандидат безконтрольно залучає певні ресурси на свою агітацію, то безумовно це вплине на можливості інших кандидатів, які чесно фінансують свою передвиборчу кампанію. Тому це теж певний пріоритет для нас всіх, для держави, вирішити проблему з непрозорістю фінансування виборчих фондів кандидатів і відповідної агітації. Є певною проблемою залучення державних службовців і посадових осіб органів місцевого самоврядування до виборчого процесу. Це пов'язано з тим, що багато посадовців безпосередньо балотувалися на цих виборах. Вони мають на це конституційне право, але тут головне не допустити використання адміністративних можливостей для отримання неконкурентних переваг. І окремі... Адмінресурс. І окремі кандидати цих стандартів і вимог законодавства не дотримувалися. Ми виявляли спроби посадових осіб органів влади впливати певним чином на виборчий процес, обґрунтовуючи це необхідністю сприяння організації голосування. Наприклад, в Херсонській області в день голосування голова райдержадміністрації і інші чиновники прибули на виборчу дільницю, комунікували з членами виборчої комісії, питали, які у них проблеми, а насправді це не передбачено жодною нормою закону і може сприйматися як тиск на членів дільничих виборчих комісій. Тому чиновники, як кандидати, так і ті, які функціонують в тих громадах, де відбуваються вибори, є певним пріоритетом для врегулювання цих проблемних ситуацій, пов'язаних з можливим зловживанням адміністративним ресурсом. В день голосування ключовою проблемою було отримання бюлетенів без належних документів. Знову ж таки, тут невеличка поправка, що це сільський рівень, дуже часто члени комісії, виборці комунікують між собою неформально. Один другого знає. Так. І члени комісії видають виборчі бюлетені. Але, безумовно, в цих умовах неможливо проконтролювати, чи голосує виборець за себе, чи він голосує за іншу особу. І отримання бюлетеня без належних підстав є кримінальним злочином. Тому тут, з одного боку, мають бути покарані члени дільничних виборчих комісій, які на таких неформальних зв'язках порушували закон, а з іншого боку, мають бути певні виховні акції щодо виборців. Тому що це ненормальна ситуація, коли виборець намагається порушити закон чи навіть проголосувати за свого родича. Доходило навіть до певних таких комічних ситуацій, коли виборець приходить на виборчу дільницю, якщо не помиляюся, в Івано-Франківській області, з нотаріальною довіреністю про представлення інтересів свого родича і намагається отримати виборчий бюлетень. А так нельзя? Ні, безумовно ні, тому що у нас особисте голосування. Члени комісії були налаштовані видати йому цей виборчий бюлетень. Ну правильно, по-сусідськи-то. Виборчий бюлетень, але спостерігачі зупинилися. Тобто, протягом дня голосування ми за репрезентативною вибіркою дільниць зафіксували на 13% з них такі випадки спроб або отримання бюлетенів без пред'явлення документів. Проблемою була якість текстів виборчих бюлетенів. В 11 громадах ми виявили випадки, коли були наявні в бюлетенях помилки або взагалі відсутні кандидати. Зрозуміло, з точки зору легітимності виборів, це проблема. Якщо кандидат зареєстрований, а він не включений через ті чи інші причини до виборчого бюлетеня, через недбалість територіальної виборчої комісії, це впливатиме на загальну легітимність результатів і будуть судові оскарження. Хоча для справедливості треба пояснити, що ця проблема з виборчими бюлетенями є, умовно кажучи, і на совісті політичних партій. Законодавство передбачає право місцевих організацій парламентських політичних партій подавати на етапі виготовлення виборчих бюлетенів свої кандидатури до спеціальної контрольної комісії для того, щоб контролювати, як виготовляються виборчі бюлетені. 60% територіальних громад не мали цих контрольних комісій через те, що місцеві організації парламентських політичних партій просто не подавали свої кандидатури. Можливо, через певні кадрові проблеми, організаційні. І виходить, що в багатьох громадах цей процес відбувався неконтрольовано щодо виготовлення виборчих бюлетенів. Найбільшу кількість кандидатур до цих контрольних комісій подали «Батьківщина» і «Блок Петра Порошенка», але, знову ж таки, навіть ці політичні сили з найбільшими, умовно кажучи, контрольними можливостями за результатами подання цих кандидатур не скористалися повною мірою цими можливостями. Це і відповідальність місцевих організацій політичних партій. Не дивлячись на те, що були тривожні заяви з боку різних політичних сил, сам підрахунок голосів, за нашим спостереженням, відбувався належним чином з дотриманням законодавства.
І 99% наших спостерігачів, які перебували на репрезентативній кількості виборчих дільниць, відзначили, що сам підрахунок голосів відбувався без порушень, і вони довіряють результатам цього підрахунку. Був надзвичайно тривожний силовий інцидент, пов'язаний з Дніпропетровською областю, одна з виборчих дільниць. Там був напад невідомих осіб, які були пізніше затримані правоохоронними органами, вилучена зброя, автомобілі, мають пошкодження працівники поліції внаслідок цього силового нападу. На жаль, не дуже нам зрозуміла ситуація, що 20 з 24 осіб вже випущені після певних слідчих дій правоохоронними органами. Після затримання, власне, такий резонансний випадок, пов'язаний з виборчим процесом, і нас дивує така ситуація. Важливо забезпечити, щоб люди не уникнули покарання за цю, власне, за цей конфлікт, за цю ситуацію. І тут важливо, щоб правоохоронці дали оперативну відповідь. А що це було? Тобто є картинка, є свідчення про те, що люди затримані були, вилучені автомати, але все ж таки виборцям і членам цих комісій, на яких нападали з топорами, треба пояснити, а для чого це було? Ну, а от зачем? Що вони хотіли? Вони що, урни хотіли забрати? Или що? В чому схоже, що так. Схоже, що так, але не вдалося. Члени виборчих комісій, це теж треба відзначити, відповідальність наших громадян. На них нападають невідомі особи, які мають зброю, мають певні топори, як засвідчують фотографії. Вони б'ють правоохоронців, але члени виборчих комісій намагалися захищати там тілами ці виборчі бюлетені, для того, щоб не було їх пошкодження. Це один населений пункт, який входить в цю об'єднану громаду. І, умовно кажучи, якщо б знищили виборчі бюлетені в цьому населеному пункті, то постало би питання про об'єктивність результату взагалі в межах цієї об'єднаної громади. Ого. А много там людей от в цій територіальній громаді? От це результати, ну, скольких там? 10 чоловік? Якщо не помиляюсь, 4 виборчі дільниці в цьому населеному пункту. Був здійснений напад на декілька з цих виборчих дільниць, тому що вони знаходились в одному приміщенні, тобто декілька виборчих дільниць. І, власне, тут не можна з цим бавитись. Громадяни мають отримати відповідь, чи покарані люди, і взагалі для чого це все було. Тобто, які мотиви, хто замовник. Якщо цього не буде, то члени виборчих комісій в цій громаді або в сусідніх громадах будуть бачити, що це небезпечно організовувати бути для держави виборчі процес. Це абсолютно серйозні речі. У нас є велика проблема з мотивованістю людей йти до виборчих комісій працювати. Особливо на рівні сіл, селищ важко знайти взагалі вмотивованих людей, готових витратити багато днів для організації цього виборчого процесу. Якщо в містах ще є політичні партії, які певним чином мотивують своїх партійців йти до складу цих комісій, то на сільському селищному рівні там немає такої гострої політичної боротьби, як правило, і люди взагалі не розуміють, що їм там робити, немає нормальної оплати, компенсації за ці дні, є складні умови матеріально-технічні, і тому такі випадки... Відповідальність, ще й тепер погрози. Безумовно, кримінальна відповідальність. І тому тут маємо отримати чітку відповідь від правоохоронців. Хоча ми всі відзначили, як спостерігачі, що затримання цих осіб безпосередньо після нападу є свідченням готовності правоохоронців оперативно реагувати. Тобто, якщо не було б такої реакції, може, ми і побачили б зрив голосування в цій громаді внаслідок знищення виборчих бюлетенів. Ну, Олександр, от вначале, коли ви говорили, ви сразу сказали, що партії от во время этого етапу виборів воспринимали это как подготовку к будущим выборам. Но вот вчера целый день я слушала, кто же победил. И в начале утром, прямо сразу с утра, блок Петра Порошенко заявил, что они очень сильно победили. Буквально в 2 часа Юлия Тимошенко заявила то же самое. Скажите, пожалуйста, а где почерпнуть істину в последній інстанції? Власне, громадянська мережа «Опора» не проводила паралельний підрахунок голосів на цих виборах. Ми здійснювали паралельний підрахунок явки. За нашими даними, явка складає узагальнена в межах країни 48% від 10%. Це абсолютно нормальна активність виборців, якщо порівнювати з попередніми першими місцевими виборами і навіть черговими виборами 2015 року, коли всі громади обирали свою владу. Ми збираємо зараз дані виключно з офіційних рішень територіальних виборів
виборчих комісій про встановлення результатів голосування. Ще є законодавчий строк для встановлення результатів голосування, і значна кількість ТВК ще не встановила офіційно ці результати. Тому заяви політичних партій, хто переміг, вони є дещо маніпулятивними, особливо в частині сіл і селищ, де є окремі одномандатні округи, там є певні зараз спори, і результати ще остаточно не встановлені в багатьох територіальних громадах. В чому ще є певна маніпуляція в цих заявах про перемогу? Тому що ті чи інші політичні партії намагаються включати саме висуванців в перелік тих кандидатів, які вони вважають своїми. Тобто, коли партія на етапі висування підтримувала неформально певну особу, вона, ця партія зараз заявляє, що самовисуванець, який переміг з неформальною підтримкою цієї політичної партії, є їхнім кандидатом. Але це достатньо умовна і маніпулятивна річ, тому що самовисуванець може отримати перед виборцем перевагу саме тому, що він самовисуванець, а не тому, що він підтримується політичною партією. Тому ми зараз збираємо ці дані і оприлюднимо вже на підставі офіційних документів всі ці результати, щоб зняти ці політичні маніпуляції, хто переміг. Причому я би закликав виборців не реагувати на ці заяви в тому ракурсі, коли політики говорять узагальнено. Все ж таки мова йде про різні вибори. Одна справа – місцеві вибори щодо голів об'єднаних територіальних громад. Це персональне певне голосування, лідери громад обираються. Є вибори міські, де є виборчі списки кандидатів тільки від політичних партій. А є вибори сільських і селищних депутатів, де одномандатні округи, і там самовисуванці політичної партії. І дуже різний контекст цих виборів. Наприклад, якщо ми говоримо про сільські і селищні ради, тут ключова, може, ключовий параметр, яка політична партія спромоглася висунути найбільшу кількість кандидатів, тому що велика кількість одномандатних округів. Це не просто висунути одну персону на виборах міського голови. І чи змогла ця політична партія привести до перемоги цих своїх кандидатів в умовах, коли дуже багато одночасно виборчих процесів, які потребують залучення партії ресурсів і кадрів. Тому ми це все узагальнимо і оприлюднимо, але мені особисто, як громадянину і виборцю, ця перепалка між політичними силами не подобається, тому що вона є достатньо маніпулятивною, спроба нав'язати загальнополітичний контекст на місцеві вибори. Ми також плануємо проаналізувати переможців на предмет їх залученості до, наприклад, органів влади, чи є більшість кандидатів, які перемогли на виборах міських, селищних, сільських голів, чинними міськими, селищними, сільськими головами, мається на увазі тих населених пунктів, які об'єднуються. Ви маєте до адмінресурс? Це теж буде цікавий показник цієї виборчої кампанії. Тобто моніторинг не тільки заключається в виявленні порушень, які відбуваються в конкретний момент. Це і також певна аналітична робота для того, щоб говорити про певні тенденції. От коли ми отримаємо офіційні результати, ми проаналізуємо, ми тоді зможемо сказати і про певну політичну складову цих виборів, які відбулися. А я б закликав глядачів більш уважно і критично ставитись за заяв, хто переміг в цій кампанії. Коли будуть остаточні дані, тоді можемо говорити. Але про оприлюднення даних Центральна виборча комісія поступово буде, згідно законодавства, отримати від територіальних виборчих комісії результати голосування. Це буде достатньо тривалий процес. Тому що, тривалий це скільки? Ну, власне, є строк встановлення результатів голосування. Скільки? 5 днів для сільських селищних голів з дня голосування і 10 днів для виборів міських рад. Після того, як ТВК на місцевому рівні, тут ЦВК не має до цього жодного відношення, встановлює результати, ТВК зобов'язана передати дані до ЦВК. ЦВК буде поступово оприлюднювати ці дані у зв'язку з тим, що багато територіальних виборчих комісій, на жаль, не встигають вчасно чи швидко, так можна сказати, швидко подавати ці дані в ЦВК. Тому, коли зараз багато експертів критикують ЦВК, що вона там ніби не дає інформацію. Ну, згідно законодавству, ЦВК тут має обмежені повноваження. Вони мають контролювати дотримання закону територіальної виборчої комісії. Все інше, це вже більш такий процес відноситься до територіальних виборчих комісій. Значить, через 10 днів це означає, що где-то на следующей неделе, в середу, или лучше всего в четверг, ми вже будемо знати результати. Фактично так. Вже зараз ми фактично можемо говорити про наближення
дати встановлення результатів голосування на міських, сільських, селищних голів. Більш тривалий процес на виборах міських рад. І я правильно розумію, що там на сайті ЦВК, от я смотрела предыдущі результати, там буде партійна приналежність, скільки від кожної партії і скільки самовисуванців. Так. Після того, це буде прозоро, так, так, після схема, того, як від ТВК до ЦВК надійдуть всі інформації, на сайті воно буде оприлюднено, і тоді всі політичні маніпуляції знімуться. І тому мені спроби включити самовисуванців, наприклад, до своїх переможців викликають певну посмішку, тому що буквально через певний період це можна буде спростувати чи підтвердити. Знову ж таки, це певна неповага до виборців, тому що не можна такими речами маніпулювати. Наприклад, ми виявили, що в одній з громад Київської області три політичних сили заявили про перемогу свого кандидата. Цей кандидат розраховувався цими політичними силами в переліку перемог. Але виявилося просто самовисуванець, який там користується довірою місцевої громади, йому, в принципі, абсолютно неважливо, яка політична сила його підтримує, але в загальнонаціональному рівні показали, що він переможець на посаду голову і він підтримується тією чи іншою політичною силою. Але ж з іншого боку, нема нічого тут кримінального, якщо голосити паралельний підрахунок, результати паралельного підрахунку. Немає, абсолютно. Нема. Тобто це взагалі теж важливо. Єдине, що важливо повідомити методологію проведення цього паралельного підрахунку і не маніпулювати термінами. Ну, от, власне, ці самовисуванці як партійні кандидати, це є маніпуляція. Тобто, ви так і скажіть, що перемогла така кількість наших партійних кандидатів і перемогла певна кількість самовисуванців, яких ми підтримували. Все. Оце буде точна інформація, не так, що все скопами. Да. Ну і от многі говорять, що це вот когда получим более-менее понятный расклад по партийным, там, кто, какая партия, то это как бы есть такая, ну, своеобразная социология отношения людей к той или иной партии. Вот вы поддерживаете эту идею? Я бы не совсем підтримав цю тезу. Если самовисуванці, ну, вот так, да, вы указываете. Скоріше, це показник кадрової спроможності політичних партій. Тому що все ж таки з електоральної точки зору це різні вибори. В кожній громаді своя специфічна ситуація. І говорити, наприклад, що одну політичну силу не підтримали, тому що вона в цих громадах не отримала перемогу, досить важко, тому що, наприклад, просто від іншої політичної сили пішла особа, яка є надзвичайно популярною в цій громаді. І виборці орієнтувалися не на партійну програму, а орієнтувалися виключно на персону. Навіть якщо на обличчя. На обличчя. І це абсолютно допустима ситуація. Тобто ми критикуємо там на загальнонаціональному рівні дуже часто, що виборці в округах одномандатних, парламентських орієнтуються не на програму кандидата, а на те, що він там господарник і таке інше, це можлива така дискусія прийнятна на рівні парламенту в одномандатних округах, але на рівні місцевому це достатньо спірне питання, тому що виборець обирає того, хто буде вирішувати практичне питання на вулиці і таке інше, і не завжди виборець буде орієнтуватися на партійність. Тому, скоріше, це тест на кадрову спроможність. І вже на етапі реєстрації кандидатів можна говорити, що цей тест на кадрову спроможність найбільш ефективно пройшли дві політичні партії – це Блок Петра Порошенка і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Тому що найбільшу кількість кандидатів висунули ці політичні партії. «Батьківщина» за кількістю кандидатів займала першу позицію на виборах сільських і селищних рад. Там більше 2000 кандидатів. Yeah. На 1000 кандидатів менше на виборах сільських селищних рад було у місцевих організацій блоку Петра Порошенка. Тобто 1000 десь, Солідарності, так. Тобто на 1000 менше. Я просто деякі умовні цифри не пам'ятаю. А на виборах міських сільських селищних голів найбільшу кількість кандидатів висунув блок Петра Порошенка. «Батьківщина» меншу кількість висунув на цих виборах. На виборах міських рад «Батьківщина», блок Петра Порошенка висував кандидатів до всіх міських рад. Тобто якась така проєкція загальнонаціональних електоральних рейтингів і зацікавленості в політичному процесі була перенесена і на місцеві вибори. І тому, напевно, ми побачили заяви від цих двох політичних партій про те, що хто переміг, хто не переміг. Тому що вони реально мобілізували людей,
особливо на етапі реєстрації кандидатів, тому що все ж таки це нелегка справа зареєструвати в округах, наприклад, сільських і селищних. Я тільки хотів спросити, от скажіть, це просто? От будь-який чоловік може піти це зробити дуже швидко? Ні, чи це довго взагалі все басня? Ні, безумовно, є інститут самовисування на рівні села, селища. З точки зору процедур це не складна. Процедура, я говорю про спроможність партії так швидко знайти людей на таку велику кількість одномандатних виборчих округів. Деякі партії обмежились висуванням списку кандидатів в містах. 25 міст всього. Тобто там виборчий список, він може бути недовгий, навіть не покривати всі територіальні виборчі округи в містах. А от знайти велику кількість кандидатів на виборах сільських і селищних – це більш складна задача. І тут треба мати осередки. Треба мати потенціал на місцях кадровий. І тому от якраз дві політичні партії фактично продемонстрували, що вони налаштовані розбудовувати оцю мережу. І вони її розбудували, якщо судити по цим місцевим виборам. Інші політичні партії, в тому числі парламентські, значно менш активно брали участь в цих виборах, особливо на рівні сіл і селищ. Тому що там велика кількість одномандатних округів, і це потребувало великої мобілізації свого потенціалу, щоб забезпечити там активну участь. Якщо говорити про сам перебіг агітаційної кампанії, знову ж таки, дві політичні партії проводили найбільш активну передвиборчу агітацію. Це на першому місці за активністю. По свідченням наших спостерігачів, ми за різними критеріями оцінювали це в кожній громаді. Цю найбільш активну кампанію проводила Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На другому місці блок Петра Порошенка. Ну, знову ж таки, це зрозуміло, тому що у блоку Петра Порошенка на сільському і селищному рівні була менша кількість висунутих кандидатів, і «Батьківщина» мала більшу кількість висунутих. Інші політичні сили в значно меншій кількості територіальних громад проводили свої кампанії. І якщо, знову ж таки, відірватися від сухих висновків нашого звіту, я б від себе сказав, що ці вибори, крім певних проблем, про які я говорив, це і свідчення того, що не можна лише інформаційно на місцевих виборах здобувати перемогу. Якщо на загальнонаціональних виборах, можна шляхом наявності фінансових ресурсів і доступу до ЗМІ отримати гарний результат, то на місцевих все ж таки це складніше. Тому що виборець орієнтується на особисті зв'язки. Всі-всіх знають. На відомі для них обличчя, не просто там обличчя з телевізора, а чи є цей кандидат від цієї партії, наприклад, моїм сусідом, чи який у нього бекграунд і таке інше. Хто його жінка, хто його так, мати. І так, це тому я би від себе особисто порадив всім політичним партіям, особливо новим, які планують включатися інтенсивно політичним процесом в Україні, звернути увагу на місцеві вибори і будувати свої осередки, тому що планувати довгострокові кампанії, не маючи людей на місцях, достатньо важко. Ну, еще очень важный вопрос. Вот мы говорили о политических правах переселенцев. Я знаю, что законопроект сейчас лежит в Верховной Раде. Возможно, я знаю, что активно он лоббируется правозащитниками. Я так понимаю, что и опора тоже продвигает эту идею. Вот могли ли принимать участие в голосовании переселенцы с Донбасса вот в этих выборах или нет? Те особи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи і не зареєстровані в цих територіальних громадах відповідно до законодавства, а лише мають довідку про переселенця, не брали участь у голосуванні. І тут ситуація не змінилася у порівнянні з 2015 роком, хоча, власне, міжнародні стандарти зобов'язують держави забезпечити голосування, особливо на місцевому рівні, внутрішньопереміщених осіб. Тому що саме на місцевому рівні переселенці зіштовхуються з тими чи іншими проблемами. Не так важливо для переселенців комунікувати з центральними органами влади, хоча це безумовно важливо. Але вплив на прийняття рішень на місцевому рівні – це запорука того, що ці люди не будуть дискриміновані, що їх інтереси будуть враховані. І тому і керівні принципи ООН щодо переміщення, і резолюції Ради Європи передбачають, що держави забезпечують вплив політичний на місцевому рівні для внутрішньопереміщених осіб. І тому ми знову ж таки продовжуємо ці кампанії, комунікуємо з і профільними парламентськими комітетами. Але, на жаль, поки ситуація достатньо складна з прийняттям цієї проблеми політики. Вчера просто у меня был даже переселенец из Донецка, волонтер известный, который сказал, что это ущемляет его права. И вот поэтому вот я хотела напомнить, что есть эта важная проблема на самом деле, когда миллионы людей лишены политических элементарных прав просто в стране. Безусловно. Я думаю, что навпаки на сельскому, например, селищному рівні, все еще більш гостра проблема с точки зрения відчуття людини.
от ви говорите, ущемляють. То це питання не тільки формальне, а питання комфорту і відчуття себе в громаді. І просто уявимо собі ситуацію, що живе певна родина переселенців чи декілька родин в цьому невеличкому населеному пункті, цій об'єднаній громаді. Всі люди обирають свою владу, але одна група громадян на цих виборах відсторонена від доступу до голосування. Безумовно, це дуже така серйозна психологічна проблема. І це не просто красиві слова. Знову ж таки, дослідження міжнародні, міжнародні стандарти, документи якраз і враховують в тому числі і цей психологічний ефект. Якщо людина один раз, другий, третій відчула себе дискомфортно в тій громаді, куди вона переселилася, то це може мати негативні наслідки вже з точки зору майбутньої інтеграції цих людей довготривалої. І от, на жаль, у нас такий ефект відбувся. Особливо такий ефект психологічної некомфортності перебування, на мою думку, відчувається в колах переселенців, які є успішними, да, на місцевому рівні. Саме так. Тому що є частина переселенців, які мають абсолютно такі самі права, як і інші, але вони, скоріше, більш змагаються з соціальними проблемами і з проблемами державної неефективної політики. А є частина успішних, які на місцевому рівні починають бізнес, особливо на бізнес там, на депресивних територіях, де фактично не було такої активності, такі випадки є. І тут, після їх певних зусиль, в тому числі для цієї громади, вони зіштовхуються з необхідністю зрозуміти, що вони позбавлені цього політичного впливу. Це дуже некомфортна ситуація для людей. І тому законодавство має бути змінено і забезпечена стратегія інтеграції цих людей. Хоча я тут не маю оптимістичних надзвичайно очікувань, тому що тема переселенців, на жаль, стала політичним інструментом. От я не знаю, наскільки коректно тут в цій темі згадувати. В день голосування, коли ми в центральному офісі працювали над комунікацією з нашими спостерігачами, я проходив повз мітинг, який відбувається біля Верховної Ради України, і там роздавалися листівки з вимогами протестувальників до центральної влади, і там серед вимог звучало обмеження виборчих прав мешканців, як там було зазначено, ОРДЛО і Криму. Тобто мене це здивувало, що ніби акція, яка спрямовується проти певних владних зловживань, так подають організатори цю акцію, але чим обмежується ця акція, крім певних таких загальних політичних вимог, це обмежити права своїх співгромадян. Ну, це теж якийсь певний нонсенс, який склався в цій політичній боротьбі. Тому що мені не зрозуміло, як можна вимагати обмежити виборчі права мешканців Криму, якщо Крим перебуває перед окупацією. Тобто мова фактично йде про обмеження виборчих прав внутрішньопереміщених осіб, тому що вони на цій території наші підпорядковані. Тобто, ну, абсолютно незрозумілі якісь політичні вимоги, і вони притаманні різним політичним силам, коли цю тему виборчих прав переселенців чи взагалі прав переселенців використовують для нагнітання певного конфлікту в самому суспільстві. А в умовах конфлікту дуже легко маніпулювати і досягати певних непублічних політичних інтересів. Тому ми з свого боку маємо робити все, що ми можемо, але теж маємо об'єктивно оцінювати ті реалії, в яких ми перебуваємо. Ця тема стала інструментом інформаційних маніпуляцій і політичних маніпуляцій. І от небольше уточнення. От внутрішні переселенці, вони не можуть только голосовать, или они не могут и быть избранными? Тут с правом бути обраним ніяких проблем немає. Знову ж таки, не знаю, скільки це коректне слово, кумедні були ситуації на виборах і 16-го року, і 15-го чергових, коли ті переселенці, які боролися за активне виборче право, за право голосувати, після того, як вони пройшли певні суди, їм відмовляли на підставі чинного законодавства бути включеним в список виборців, вони висували свої кандидатури, і навіть є випадки перемоги на цих виборах. Це достатньо були кумедні ситуації, і наскільки я знаю, що в Київській області такі є випадки, коли переселенці ставали депутатами, і вони успішними вважаються депутатами, але права голосу в своїй територіальній громаді вони не мають. Тобто пасивне виборче право реалізується переселенцями в повній мірі на всіх рівнях виборів. Александр, спасибо вам огромное. Александр Клюжев, представитель громадянской мережи «Опора», был сегодня у нас в студии. Ну уж извините, помучили вас немножко, знаем, что заняты, но тем не менее, интересно же поговорить на эту спасибо тему. Спасибо вам большое. А мы, конечно же, ждем окончательных результатов этих выборов. Оставайтесь, пожалуйста, с нами. Это был «Укрлайф ТВ».